Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостем нашої студії є начальник Смілянського управління Головного управління Держпродспоживслужби України в Черкаській області Микола Анатолійович Щербаков. Вітаю вас, Микола Анатолійовичу. Сьогодні в країні продовжено карантин адаптивний до кінця літа. Ми вимушено знову говоримо про коронавірусну інфекцію. Чи є загроза наступних спалахів? На сьогоднішній день, слава Богу, обстановка стабілізувалася завдяки роботі всіх служб, в першу чергу людей, які зрозуміли, що треба берегти своє здоров'я, і масочний режим – це невидумки. Дотримання санітарних правил, миття рук часте – це приводить до збереження свого здоров'я. В першу чергу їхні дії привели до того, що кількість госпіталізованих і кількість захворівших набагато зменшилася. На сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я вперше за свою діяльність оголосила пандемію. Жодного разу ще не було в світі такого, щоб оголошувалася загально все землянське, все планетне оголошення карантину і боротьби з інфекцією. Томас Ман сказав, що все живе, а людство в частності контролюється, регулюється трьома методами. Це війни, не дай Боже, голод, не дай Боже, і епідемії. От на сьогоднішній день населення планети складає 7 мільярдів людей. Ще 50 років назад, 60 років, в 61-63 році населення планети було 3,5 мільярди. Тобто населення Землі подвоїлось. І тому передача інфекційних хвороб – це стає основною загрозою для людства. На майбутнє так Всесвітня організація охорони здоров'я визначила пріоритети, що необхідно боротись і дотримуватись для того, щоб людство продовжувало жити, окремі країни розвиватись. Ми бачили, що взагалі, навіть дуже жорсткі заходи, коли країни позакривалися, економіки позупинялися, транспорт позупиняли, це привело тільки до відтермінування виникнення інфекційної хвороби коронавірусної COVID-19, яка виникла в Китаї. Китай зумів своїми надзусиллями закривати по 12-мільйонне місто на протязі 24 годин Ухань вони закрили. Потім за тиждень на 60 мільйонів вони обмежили в Русі і на протязі 45 днів країни, всі жителі сиділи по домах, не виходили, тільки доставки їжі працювали. Тобто надзвичайно жорсткі міри привели до того, що Китай по офіційним даним, ми можемо тільки про офіційні говорити, в нас захворівших 2 мільйони 200 тисяч, в Китаї офіційно захворіло 104 тисячі, Китай 1,5 мільярда. Тобто надзвичайні дії показують, що надзвичайне проведення дотримання санітарних заходів приводить до збереження людських життів. Китай SARS-2 називається ця хвороба, тому що вперше SARS-1, пневмонія інфекційна, яка виникла в Китаї, тоді захворіло всього-навсього 2 тисячі людей. Померло, здається, 20 людей. Але вони тоді вже, в 2004 році, зрозуміли, що необхідність проводити надзвичайно жорсткі заходи по обмеженню пересування, жорсткі заходи з миттям рук, носіння масок. І з тих пір ми все-таки звертали увагу, коли хто їздив туди і хто бачив по телевізору, що все-таки дуже багато носять маски, просто, пересуваючись по місту, в транспорті. І це не викликано тим, що смог, да, можливо, часткою і смог, але частина вже тоді інформаційної політики привела до того, що призвичайлися люди, треба берегти своє здоров'я тільки таким чином, що треба мити руки, дотримуватись дистанцію і одягати маску. Тобто три речі, які спасають життя. На превеликий жаль, розповсюдилось захворювання по всьому світу. Розповсюдилось на протязі одного кварталу, фактично 3 місяці. Ми бачили Італію весною минулого року, де смертність досягала 10%. Це зайшов, так називався тоді уханський вірус, який призводив до великої числа госпіталізації, дуже величезної кількості померлих людей. На сьогоднішній день, потім був британський штам, як ми бачили, і переживали
стали весною вже його, де кількість захворівших збільшилась, тому що його пасаж пройшов вірусу, він посилився, і це привело до великої кількості, на жаль, захворівших і померлих людей. Завдяки заходам, значить, все-таки відступив. На сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про загрозу штаму Дельта, Дельта Плюс, який розповсюдився в Індії, який на сьогоднішній день Португалія, Росія, значить, рекорди б'є по захворюванні і по смертності, Великобританія. Ці країни, значить, які вже на сьогоднішній день, хоч і в літо, переживають цю хвилю. Методи боротьби ми можемо розказувати тисячі разів і лякати, але повірте, що давним-давно вже людство зіштовхувалося з коронавірусної інфекції. Це все видно по тваринництву. На сьогоднішній день, якщо взяти щеплення собак мультивакцинами, туди обов'язково входить коронавірусна інфекція, парвовірусна інфекція. На сьогоднішній день телят і на території нашого району, бившу Смілянську, також імунізується велика рогата худоба і також від коронавірусної інфекції. В 70-80-х роках минулого століття надзвичайну загрозу для свинарства становив трансмісивний гастроентеріт. Смертність досягала 80-100% в тих господарствах, куди потрапляв. А це коронавірус. Змогли побороти на протязі 10 років після винайдення вакцини і застосування 100% застосування вакцини. Тобто ефект і методи боротьби всі відомі. Дотримуватись для профілактики проводити щеплення. Тому закликаю всіх жителів, тільки щеплення допоможе вам перебороти, якщо, не дай Бог, ви перенесете цю, чи потрапиться недуга до вас. Загалом, на сьогоднішній день всі думають, що це дуже велика, роздута, шуміха піднята по відношенню до цього захворювання. Захворіло 190, це основні, офіційні дані, але ми не знаємо, чи всі країни. Наша країна подає правдиві дані захворювання, смертності і щеплень. Чи всі країни так подають? Тобто 190 мільйонів захворіло, із них 4 мільйони померли. Тобто вірус в усіх країнах веде себе однаково. І тут розраховувати на те, що він в якійсь окремій країні буде себе вести краще, не представляється можливим. На сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я бачить, що вірус Дельта, який мутував, теж коронавірус, він являє собою загрозу, тому що кількість від захворівших, кількість звернень вже не 20% і смертність 2%, а підвищується і набагато сильніше. Тому загроза надзвичайно велика, і тому я наголошую, щоб не розслаблялись. На сьогоднішній день, безумовно, всі на свіже повітря, на море, але й на морі не забувайте, на водоймах не забувайте, що необхідно дотримуватись дистанцію. Безумовно, там маску надягти важко, можливо, не всі зрозуміють, але коли хто залишиться живий і хто виздоровів, переніс цю недугу, який дає вона наслідки і в подальшому житті, тому подумайте про своє здоров'я. Все-таки я представляю тих людей, які проводять просвітницьку роботу. Не основна наша робота прийти і піддати якимось адміністративному стягненню підприємців чи людей. Хоча держава зрозуміла і на законодавчому рівні прийнято, що штрафи необхідно сплачувати. Наше управління спочатку тільки цього року, я не брав за всю пандемію, провело 855 комісійних перевірок. Вони проводились як з телебаченням, спасибі вам, з місцевими органами самоврядування, поліція в тісному контакті, ми працюємо. Це були комплексні перевірки комісійні, які приводили. Ми з першого разу ніколи нікого не штрафували. Попереджували і розказували їм, що необхідно дотримуватись. Розказували всі ті речі, про які я тільки що вам розказував. Все очевидне, але доводиться. Чи було порозуміння з боку людей? Безумовно. Якби не було порозуміння, я ж кажу, не було б таких результатів. Все-таки зменшення – це загальна заслуга всіх. На жаль, відсоток
Допустимо, заклади продовольчої торгівлі. Це 416 перевірено об'єктів. Саме більше, тому що саме більше були відкриті і значить, працювали навіть тоді, коли карантин. Але в цьому році 416 перевірено, 183 порушення, 57%. Тобто кожному другому навіть більше виявляли порушення і вказували на них. А раз ми вказували, люди ж виправлялись. Безумовно, значить, маємо надію, що і це привело до зменшення кількості захворівших. Заклади загальної середньої освіти – 3 без порушень. Лікувально-профілактичні заклади – 5 в одному порушення, 20%. Перукарні та салони краси – 39 перевірено, в 11 порушення. Це не означає, що ми по декілька разів перевіряли. Тобто порушення виявляємо, вказуємо, залишаємо приписи або в актах вказуємо на усунення цих порушень. Люди виправлялися і тому маємо такий результат. Нічого не проходить саме по собі. Значить, все це робота. В основні, які були, це недотримання дистанції, не було розмітки, недотримання дезінфекції, не пройдення щорічних медичних оглядів, 43 людини було відсторонено, значить, від проходження. На жаль, ми наклали за півроку 73 штрафи на загальну суму 25 170 гривень. Це один з тих методів, значить, за порушення санітарного законодавства ми піддавали, значить, підприємців штрафам. Ну, така вимушена міра. Хотілося б, щоб їх якомога менше, для цього треба, щоб всі додавали зусиль і таким чином ми всі разом були живі і здорові. Загалом і надалі будемо продовжувати роботу по просвітницькій своїй, в першу чергу, діяльності, по роз'ясненню. Ну і в разі невиконання, безумовно, будемо приймати відповідні, адекватні заходи. Дякую вам, Микола Анатолійовичу, дякую за вичерпну таку інформацію. Нагадую, гостем нашої студії був начальник Смілянського управління, головного управління Держпродспоживслужби України Черкаської області Микола Щербаков. Адаптивний карантин в Україні зберігається, хоча заходи і послаблені. Ми закликаємо всіх разом дотримуватися цих протиепідемічних заходів, адже тільки спільно ми можемо здолати коронавірусну інфекцію, загроза якої, на жаль, зберігається. Дякую вам. Спасибі. До побачення. На все добре.